Батько п'ятирічної Валерії Євген Плечун розповів, 12 вересня колишня дружина Наталя повинна була передати доньку йому, але відмовила. Обратився в поліцію, поліція сказала, що... Звернувся до поліції, написав заяву про те, що мати не передала дитину. Написала заяву і завідувачка дитсадка про те, що дитину не привели до садка 13 вересня. Щодо поведінки її матері, кидає сокири з вікна, кричить вночі, всі сусіди знають. Для того, щоб позбавити батьківських прав, підстав не вистачає. І те, що відбувається зараз. Знову дитина у вікні, дитина перелякана. На цьому відео, оприлюдненому в одному з інстаграм-пабліків 13 вересня, мати поставила дитину на підвіконня 3-го поверху та тримала її за руку. Убери ребенка! Ну, неадекватне поведіння, так, якісь крики непонятні з окон. Випадки неадекватної поведінки були з боку цієї жінки. Якісь крики незрозумілі з вікон. Це траплялося. Я це встиг почути пару тижнів тому. Тримати дитину – це не... Це не підстава того, що вона її штовхне і зробить, сам вб'є її. Вона трошки не така, як ми всі. Це треба сприймати. Бо це, а це люди не сприймають. 2 роки тому подібне відео вже лунало в нас в соцмережах, і соцслужба у справах дітей, звичайно, відреагувала миттєво на сьогоднішній день. Дитина була передана батькові. Те, що були звернення до перебування її на психіатричному обліку, підтверджень не набуло на сьогодні. Батько звертався щодо позбавлення батьківських прав. Судом було відмовлено. Недостатньо доказів на сьогоднішній день, щоб позбавити матір батьківських прав. Те, що сьогодні визнано судом місце проживання з батьком, звичайно, мати звернулася за графіком спілкування. Їй було надано 1 день на тиждень для спілкування. Ставити дівчинку на облік служба у справах дітей не має підстав, каже Наталія Сиворакша. Є сьогодні батько, це не дитина, яка залишилась без батьківського піклування. Він хоче знову поборотися щодо позбавлення батьківських прав. Я тільки так бачу вирішення даної ситуації. Наразі служба у справах дітей передала дитину батьку. Медиками швидкої допомоги мати дівчинки доставлена до Запорізької обласної клінічної психіатричної лікарні. За даним фактом, Запорізьке районне управління поліції проводить перевірку. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.